слухаєте «Вашу свободу». Веду її сьогодні я, Ірина Штурин. Вітаю вас. Рівно 2 роки тому Віктор Янукович у Верховній Раді склав присягу на вірність Україні. І тоді він пообіцяв усім нам багато чого. Давайте послухаємо, як це, власне, звучало. Я, Віктор Янукович, волею народу, обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України у світі. І ось, власне, маємо ці головні тези, які потребують аналізу. Звісно, за 2 роки в Україні, обтяжений проблемами, можна мало встигнути, але все ж декому вдається встигнути багато. Ці запитання сьогодні я поставлю нашим експертам, відомим українським політологам, директору Інституту публічної політики Віктору Чумаку. Доброго дня вам. Доброго дня. І політтехнологу Сергію Гайдаю. Вітаю вас. Доброго дня. 490-29-05. Долучайтеся до нашої розмови. Код Києва 044. Розпочнемо з суверенітету і незалежності, як, власне, прозвучало. Харківські угоди зміцнили нашу незалежність і суверенітет, на вашу думку? Хто перший, пане Чумак? Ну, ви знаєте, я думаю, що навряд чи вони зміцнили суверенітет і незалежність. Да? Вони відтягнули просто процес складних рішень для зміцнення суверенітету і незалежності. Харківські угоди просто відтягнули процес прийняття дуже складного, або процес вирішення дуже складного питання. Це існування там бази іноземної країни на території України. Це по-перше. По-друге, вони законсервували питання щодо впливів на величезну територію України, Кримський півострів, політики іноземної держави. Більше того, вони, скажімо, якщо наслідки Харківських угод аналізувати, вони законсервували, тому що були прив'язані до і газових угод, прив'язалися певним чином до газових угод. Вони законсервували або навіть, скажімо так, зробили більш складним розв'язання питання газової проблеми, тому що прив'язавши ціну газу до Харківського, до питання Чорноморської бази, скажімо так, унеможливили розв'язувати це питання без прив'язки одне питання до іншого. Пане Гайдай, ось я сьогодні переглянула промо-ролик Володимира Путіна. Путін може все, що угодно. І там Янукович зображений на кухні, де він готував, мабуть, борщ, я так розумію, в кастрюлі такий у фартушку стояв біля плити, а газ раз і зник. От, власне, що ми отримали в газовому питанні з огляду на ті баталії, які відбувалися в парламенті щодо харківських угод? Такого страху натерпівся спікер Верховної Ради, нагадаю, атака була яйцями, і газова атака, і димові шашки кидали. І, власне, депутати отримали тілесні пошкодження. Ось результат. Росія нам погрожує. Ну, ви знаєте, мені здається, що сам уряд не очікував таких результатів харківських угод. Вони були впевнені, що харківські угоди дадуть їм дешевий газ, і це дасть свій ефект. Тобто для всіх, хто зараз закидає, що порушена Конституція України, що на території нас є база іншої держави військова, але за це ми отримуємо дешевий газ, зростання економіки, добробуту. І сам уряд, я очікував саме такого результату. А зараз такого немає. Я бачу, що змінилося відношення не тільки Росії до нас. Воно ніколи не змінялося, якщо чесно кажучи, а саме уряду до Росії. І я нещодавно бачив те, що раніше і представити собі не можна було. На першому каналі у Гордона в ефірі був Березовський. І на пряме запитання, це прямий ефір, як, на його думку, відноситься Путін до Януковича, він відповів там так, зневажливо, щось так, я не пам'ятаю точно, але з розряду кухні. Ну, тобто,
Раніше таке представити не можна було ніяким чином. По-перше, що Березовський може бути запрошений при цій владі в прямий ефір українського телебачення, першого каналу, це державний канал. А по-друге, що він так вільно може розмовляти і так вільно може, скажімо, висловити свою думку і про Путіна, і про, і врешті, по Януковичу це вдарило, тому що такий імідж Януковичу зараз не потрібен. І я думаю, зараз ми будемо бачити знову протистояння, таке, як колись було при уряді Тимошенко і при уряді Ющенка. Віктор Янукович ішов у президенти, і його гасла були такі: «Почую кожного, стабілізація, модернізація, реформування, економічне зростання». Якщо говорити про економічне зростання, пане Чумак, що ми можемо назвати позитивного за два роки при роботі цієї команди? Ви знаєте, я от готуючи до ефіру, я якраз хотів подивитися трохи з іншого боку. Ну, я знаю, що буду дуже багато говорити про це сьогодні, і вже говорять, і дуже багато, скажімо, буду говорити про негативні речі, про які ми, до речі, будемо теж говорити. Але треба буде подивитися, де ж все-таки є плюси або якісь позитиви. Да? І в першу чергу, напевно, всі хотіли би сказати, а де ж позитиви в якійсь економічній політиці. Ну і, знаєте, я знайшов перший позитив величезний – це наявність програми економічних реформ. І це чесно позитив. Позитив, принаймні, те, що поставлено дуже, ну, так би мовити, поставили професійно прописані ті проблеми, які є перед країною в соціальній економічній сфері. Але коли хотів якось це питання розвивати далі, а далі знову ж таки переходимо до негативу. Програма є, і програма достатньо якісна, але механізму реалізації цієї програми немає. Більше того, от те, що задекларовано, що ці реформи можна робити, 21 реформу за там 5 років, це повна профанація реформи. Тому що реформа – це, в першу чергу, абсолютно чітке розуміння механізмів проведення, реалізації, критеріїв оцінювання цих реформ, а їх до цих пір немає. От. По-друге, це навчений якийсь достатньо серйозно навчений кадровий персонал, який ці реформи підтримує і буде проводити. По-третє, це головне, це фінансові ресурси, які потрібні країні для того, щоб проводити реформу. А фінансових ресурсів немає не то, що всередині країни вже немає фінансів, навіть немає вже звідки запозичити, тому що от така невдала достатньо політика у внутрішній сфері, вона привела до того, що ми втратили зовнішніх кредиторів з політичних мотивів. Це взагалі-то нонсенс. Інвестиції не прийшли, Міжнародний валютний фонд припинив з нами співпрацю. І ще технічна допомога ЄС внаслідок певних корупційних скандалів теж, так би мовити, заморожена. І виходить, що те, що хотілося б зробити в економіці, і те, що зрозуміло, що зробити в економіці, воно внаслідок невдалої внутрішньої і зовнішньої політики, воно абсолютно неможливо зробити. І те, про що говорить прем'єр, що у нас зростає ВВП, і зростає там зростання йде 4-5%, але це треба чітко собі уявити, що з цих 4% 90% виходять назад в офшори. Що ті інвестиції, які йдуть, це наші гроші, які виведені в офшори, потім знову заведені сюди. І ми з них не отримуємо нічого, ні податку, ні прибутку. Вони навпаки втікають з України. Тому я не бачу поки що, скажімо, таких якихось економічних зрушень. Більше того, податкова реформа, яку говорили, вона положила малий і середній бізнес. А я, дозвольте, я процитую. У програмі Віктора Януковича, у його передвиборчій програмі було чітко написано, що малий та середній бізнес потребує не лише уваги, а й захисту з боку держави. І Віктор Янукович обіцяв податкові канікули для малого бізнесу на 5 років. Наступний спосіб, який може показати, як президент, власне, досягає своєї мети, полягав у тому, що президент концентрував владу. Бо він казав, що в такій країні влада має бути концентрована. Наскільки цей спосіб, яким було сконцентровано владу, відповідає взагалі конституційним засадам України? Ось президент говорив, що він обіцяє дотримуватися Конституції, пане Гайдай. Ви знаєте, важко дотриматися Конституції, коли ти сам її пишеш і можеш кожен раз переписувати кожний рік. Тобто це профанація. У нас кожна влада переписує Конституцію. Якщо б Конституція в нас була як там в США, до неї не можна було приторкнутися, да, то я б це зрозумів. А коли Конституцію ти сам пишеш, то можна її притримуватися, але кожен раз переписуючи. Я думаю, що у президента, ну, скажімо так,
інша проблема. Його, коли він обіцяє, що його, що він захистить середній бізнес, він добре розуміє, що його бере великий бізнес. І те, що ми побачили, податковий кодекс, він написаний великим бізнесом проти малого бізнесу. І я думаю, і трудовий кодекс так само, кажуть, ну, експерти. І всі інші дії. І я думаю, що проблемою є те, що я як політехнолог можу це сказати, да? Мабуть, настав останній період в Україні, коли є аванс такий, запас електорату вірити обіцянкам. Розуміло, що Україна для людей, почує кожного, це політехнологічні, скажімо так, фішки, які зроблені, щоб якимось чином виграти на виборах. Пам'ятаєте, які були вибори? Да? Вони були важкі для Януковича. Це перемога була там в 2%, якщо я точно запам'ятав. І до цього всім політикам, і Юлії Тимошенко, і Ющенко, електорат дуже часто вибачав невиконані обіцянки. Вибачали і бандитам тюрми, і український прорив. І здавалося, що так буде завжди. Але мені здається, що якщо казати про позитиви Януковича, то це кінець авансу, який зараз виборці дають політикам. На Януковичі він закінчився. Він закінчив цю епоху. Мені навіть здається, що ми можемо назвати точну дату і точний день і місце, де це відбулося. Тому що слова «почую кожного» розбилися з великим дзенькотом, таким, що почула вся країна, коли Віктор Янукович не зустрівся з афганцями, які жили в наметах в холодну пору року, якраз у Донецьку. Там, де йому вірили і сподівалися на нього найбільше. Президент обіцяв, тримаючи руку, власне, на Конституції України, Віктор Янукович під час інаугурації, що він дбатиме про інтереси усіх громадян цієї країни і діятиме в інтересах цих людей. Я хочу вас запитати, в інтересах яких людей, на вашу думку, діяв президент 2 роки, перебуваючи при владі, пане Чумак? Да, от тут от ми дійшли до самої цікавої точки, тому що якраз політика – це, знаєте, концентрований вираз інтересів зацікавлених груп, які є в країні, або таких великих соціальних груп, які діють в країні. На жаль, і політика, або політика взагалі вважається узгодження інтересів всіх соціальних груп в країні. На жаль, от цього узгодження у нас немає. У нас є інтереси груп різних соціальних. Про великий бізнес пан Гайдай вже говорив. От якраз ми про це і кажемо, що якщо говорити про домінуючі інтереси в політиці у нас на сьогодні, то якраз домінуючими інтересами є це інтереси великого бізнесу або абсолютно великого бізнесу або олігархів, про які ми говорили, і груп, яких при них це перше. А друге, це інтереси, я би назвав так, політично-адміністративної номенклатури. От, яка, в принципі, через владні повноваження, тобто чиновників державних, великих державних чиновників, яка через владні повноваження якраз трансформує свої владні повноваження в монетизацію, да, в монетизовані схеми, отримуючи вигоду від своїх якраз таких владних повноважень. Мені дуже сподобалося, ну як сподобалося, в кавичках сподобалося, вираз народного депутата від партії регіонів Макеєнка, який абсолютно чесно на камеру там перед всією країною познав. Так в політику, каже, йдуть за великими грошима. Що ви питаєте мене, навіщо я прийшов в політику? За великими грошима. Тобто зарплата там в політиці, це абсолютно не приймається до уваги. Ну, Радіо Свобода, він сказав, що те, що людина може за все життя заробити, працюючи в пекарні, може робити за один день в парламенті. В парламенті. От бачите, ну, абсолютно чесний, чесна людина. Ну, хоч за це його треба поважати, за таку щирість і ми ж не знаємо, чи він тільки Забзелюка мав на увазі, я з Рибаковим. Я хотів сказати, що Забзелюк показав якісь суми. Та ні, це я так думаю, що сума там, можливо, там 10-20% від того, що ходили раніше. Але справа не в тому. Справа в тому, що дійсно ці інтереси є домінуючими. Більше того, от в цих інтересах, про які ви говорили, великого бізнесу, та викристалізовуються інтереси однієї групи вже. Навіть, розумієте? Я боюся, що, або не боюся, навпаки, я сподіваюся, що зараз великий бізнес побачить, що їх інтереси вже не враховують. Що на сьогодні вийшло так, що сконцентрована влада, сконцентрований фінансовий ресурс, сконцентрований силовий ресурс в руках однієї групи. Всі інші групи, навіть група великого бізнесу, вона залишилася
поза цією концентрацією і поза реалізацією цього інтересу, всі інші тепер будуть шикуватися в чергу. Яку групу ви маєте на увазі? Я маю на увазі, а чого тут не зрозуміло? У нас тепер група, яка називається «Велика сім'я». Да? Ну, цінності сім'ї треба поважати, а в сім'ї саме великі цінності. І тому їх треба оберігати, їх захищати, їх треба примножувати. І от яка ситуація цікава складається, що от концентрація такого інтересу, або концентрація величезного інтересу в руках однієї зацікавленої групи, да, вона веде до того, що інші групи починають шукати, скажімо так, можливості лобіювання і захисту своїх інтересів в інших політичних середовищах. І тут може відбутися дуже цікава річ. Не тільки, як сказав пан Сергій, що громадяни, електорат, виборці зрозуміли, що не можна, там, скажімо так, відноситися там, до обіцянок політиків. А більше того, і великий бізнес зрозуміє, що краще грати за правилами, ніж гратися правилами. Концентрація влади приводить до того, що хтось шукає способи її розконцентрувати. І так було завжди. Так було завжди. Ми зараз нагадаємо, що цю розмову можете подивитися, власне, і послухати на нашому сайті. Радіо «Свобода» можна не лише почути, його можна прочитати і побачити. Відео та фоторепортажі щодня на сайті «Свободи» radiosvoboda.org. Ви слухаєте «Вашу свободу». Здобутки Віктора Януковича за 2 роки роботи на президентській посаді. Межигір'я ще що ми намагаємося, власне, з'ясувати, запитуючи відомих політичних аналітиків Віктора Чумака, директора Інституту публічної політики, і Сергія Гайдая, політтехнолога. 490-29-05 наш студійний телефон, код столиці 044. Пане Гайдаю, називають однією з найбільших помилок Віктора Януковича, яка не дала йому можливість реалізовувати і його економічні плани, які були щодо країни, це те, що він ув'язнив лідерів опозиції. І, зокрема, Юлію Тимошенко, яка, по суті, з дуже невеликим відривом йшла з ним до президентського крісла. Ви поділяєте цю думку? Да, якимось чином таким, це, ну, поділяю цю думку. Розумієте, якщо от як у нас будуються політичні і інші адміністративні команди, да? Тобто є такий спосіб будування, до якого я звик, який є у всьому світі, називається функціональний, коли людей підбирають під функції. Дивіться, в тій же Америці, якщо функції там Хіларі Клінтон, Обама може бути кимось, незважаючи, що це колись вони там між собою були опонентами на виборах. У нас же цей принцип інший, це принцип візантійський. Хто ближче до тіла, хто більш відданий особисто тобі. І рішення приймається не функціонально, а спонтанно, емоційно. А по Юлі Янукович приймав рішення спонтанно, емоційно. Дуже багато образ. І незважаючи на те, що постраждав перш за все він, Янукович, і його влада від того, що він визнав Юлю, да? Тобто він зробив себе нелегітимним перед Європою, а ми дуже залежні зараз від Європи, від європейських політиків, від європейської, ну, не знаю, взаємодії з Європою. Але всі рішення в державі приймаються саме таким спонтанним чином і виходячи з особистих інтересів, а не з інтересів держави, і не прораховуючи на 5-6 кроків, як це повинно бути в державі. Тому я згоден. Але навіть якщо взяти саме ув'язнення Юлії Тимошенко, незважаючи на це, можна було провести реформи, можна було бути в кращому стані. Там ще дуже багато інших чинників, крім Юлії Тимошенко. Можете назвати кілька головних? Но основний не може реформувати система сама себе. Не може корупційна система сказати собі, все, більше я не живу, строю іншу державу. Дивіться, наприклад, Грузії. Да? Тобто, представте собі, якщо б Саакашвілі взяв собі в уряд всіх ворів законів, із криміналу, сказав, а тепер будемо жити по-іншому. Ні, він взяв зовсім інших людей і за декілька років зламав стару систему.
Тому і тут, якщо ми хочемо дійсних реформ цієї системи, це повинні робити зовсім інші люди, а не ті, що зараз при владі. У нас є слухач. Алло, говоріть, будь ласка, дякую, що дочекалися. Сьогодні уважно слухав. Мене звати Євген, місто Київ. Ви знаєте, говорити про здобутки Віктора Федоровича зараз, на жаль, не приходиться. Чому? Ну, люди вже настільки заполітизовані, вони вже нічого не вірять. Я просто хотів задати питання. А який взагалі ви бачите вихід з даної ситуації? Тому що я, наприклад, для себе не бачу. Людям не потрібно ні Юля, не потрібні ні там Луценко. Люди просто хочуть жити трошки краще, хочуть цінити свою державу, хочуть говорити на українській мові, хочуть якісь берегти цінності. Ну, елементарно, якщо Віктор Федорович каже, що Україна для людей, то хай він трошки спуститься нижче, тому що останні події, які відбуваються, я не розумію, що робить його команда, хіба він це не бачить, там ті ж самі афганці, ті зустрічі, які він проводить, і люди чекають його на протязі 3 годин. Хіба так можна до себе привернути простий люд? Я не розумію, я не бачу виходу, і хіба мені здається, що дії зараз спрямовані взагалі, по суті, проти народу. У нас немає, у нас система охорони здоров'я знищена, у нас немає освіти. Подивіться, що робиться в наших селах. Дякую. Дякую вам, Геннадію. Дякую за ваші слова. До речі, в мережі Фейсбук дуже багато аналогічних до ваших слів. Люди кажуть, не розуміємо, що буде далі. Страшно. Усі реформи повернулися проти людей. У нас просто боротьба за тих, хто буде відповідати. Пане Чумак. Я по черзі. Ви знаєте, я дякую Євгену за питання, але ви самі дали відповідь. Да? Ви коли казали, що людям не потрібно не Юля, Юлі не потрібно там Луценко, люди зневірилися. От саме, скажімо, це не зневіряння, а це, в принципі, абсолютно вже твереза оцінка політикуму українського. Тобто люди будуть більш прискіпливо ставитися до політиків. Я не прихильник, якщо кажуть про виходи, я не прихильник революції взагалі. Тому що я вважаю, що революція – це деструктивна подія, яка не несе нічого кращого. Еволюційний вихід з цієї ситуації може бути тільки еволюціями. А еволюція в країнах – це тільки вибори в політичній системі. Це тільки через вибори. І тому, якщо ми з вами почнемо з себе, да, правильно відноситися до тих політиків, яких ми обираємо, їх оцінювати, їх підтримувати, не чекати від них на вибори якісь гроші, а навпаки, можливо, навіть і фінансувати від себе особисто цих політиків, напевно, тоді тільки буде мінятися система. І самим йти в політику, новим людям, з новим мисленням. До речі, я би хотів сказати, що саме оця теза, що політика брудна справа і туди не треба йти, це хибна теза, яка запущена спеціально для того, щоб нормальні, розумні люди не йшли в політику, для того, щоб їх близькі навіть не тотожнювали з якимось брудом. А тут треба навпаки йти і розгрібати авгієві конюшні. Ми не зачепили ще одну тему, ви тоді підсумуєте все, пане Гайдай. Ось зараз перестановки знову до Данків. Сума міняється чи ні? Що відбувається? Валерій Хорошковський отримав якби звуження чи розширення своїх посад. Порошенко прийме цю пропозицію чи не прийме, на вашу думку? Ну, почнемо з Порошенка. Мені здається, не прийме, тому що я знаю Петра Олексійовича, він був би дуже потужним і дуже дієвим, функціональним, як я казав, міністром розвитку економіки. Але все ж таки зараз Порошенко ще й політик. А політик, ну, з позитивної точки зору, і він розуміє, що сьогодні йому, якщо він прийме на себе відповідальність за економіку в країні, він дуже багато факторів ризиків. В нього є інший ресурс. Тобто у нього на виборах є можливість перемогти по мажоритарному. Так, і він розуміє, що після перемоги, коли він буде в парламенті, я вважаю, так не один, він буде в парламенті, це дасть йому значно більше ресурсу, чим зараз просто ця посада. Концентрація влади, в нас остання хвилина, вона ударила по самому президенту? Чи вона таки дасть йому можливість за час, який залишився, звичайно, щось я зробити? Вам, якщо ми вже казали про Юлю, перший політик, який показав, що концентрація влади хибна, це Юля Володимирівна. Вона показала, що коли все в одних руках,
це не працює. По Януковичу це також вдарило. Ця концентрація саме дає неможливість проводити реформи в країні, якщо чесно. І покладає відповідальність на одну особу. На одну людину. Зараз ми чітко знаємо. І дивіться, як рекордно падає рейтинг Януковича. Це і саме тому, що є концентрація влади. У нас ще є час подивитися і до парламентських виборів, і до президентських. Дякую Віктору Чумаку, дякую Сергію Гайдаю. Ірина Штогрин провела ефір. Почуємося вже у понеділок. Будьте здорові і думайте, бо наше майбутнє в наших руках.